Вітаю. 22 червня у селищі Нижнє Солотвино на Ужгородщині зібралися міністри України та Угорщини. Зокрема, очільники МЗС Павло Клімкін і Петер Сіярто, міністр освіти і науки України Лілія Гриневич та міністр людських ресурсів України Міклош Кашлер, а також представники угорської національної меншини Закарпаття. Сторони обговорювали мовну статтю закону про освіту. Про результати зустрічі і перспективи в українсько-угорських відносинах говоримо сьогодні із Дмитром Тужанським, експертом в українсько-угорських відносинах. Я вітаю вас у нашій студії. От, і, зокрема, мета цієї зустрічі була все-таки врегулювати мовний закон про освіту в Україні і якось розблокувати засідання Україна-НАТО. Наскільки був конструктивний цей діалог і чи вдалося досягти його мети? Добрий вечір. Так, дійсно, ця зустріч, вона була анонсована так, як ви її анонсували. Але насправді треба розуміти, що оці там 2-3 години в Нижньому Солотвині це не були якісь там запеклі дебати, чи якісь там спори, або якісь пошуки остаточного компромісу. Ні, це була, мені здається, і так видно по підсумковій прес-конференції, доволі така вже дружня розмова, відверта розмова. Ось, і мені здається, що також це була дуже предметна розмова. Бо насправді по компромісу остаточному щодо закону про освіту ще дуже далеко. Бо першим ділом, що зробили обидві сторони після цієї зустрічі, вони анонсували нові консультації, які будуть на початку липня. Тобто український уряд, Міністерство освіти буде з угорською нацменшиною погоджувати далі, як працюватиме ця 7 стаття. Як будуть там навчальні плани вибудовуватися, які предмети будуть, як буде впроваджуватися двомовне навчання, атестація вчителів і так далі. Тобто дуже такі насправді конкретні кроки, про які політики і не треба, щоб говорили, бо вони, як правило, все зіпсують. Хай про це говорять освітяни, педагоги. Це дуже така практична робота, яку насправді треба було починати вже дуже давно. Там, я, якщо не помиляюся, то були звернення там до Інституту післядипломної освіти, якісь розпорядження від керівництва от області щодо розробки, наприклад, методик вивчення української мови як іноземної ще в 2002 році, здається, і так далі. То ще на початку 2000, тобто вже тоді бачили, скажімо, цей запит і цю проблему. Ну і нарешті зараз ми, здається, до цього прийшли, і це дуже добре. Ось, власне, цю конфліктність було вирішено між Києвом і Будапештом, було вирішено наприкінці травня. І це були зустрічі Павла Клімкіна з Петром Сіярто, якщо не помиляюся, в Нью-Йорку. Ось цьому передували зустрічі Петра Сіярто з представниками Вашингтону. Остаточна така зустріч, мені здається, це зустріч була з Майком Помпео у, знову ж таки, секретарем. Так. І саме на цю зустріч Петер Сіярто посилався на прес-конференції в своєму виступі якраз після в консультації з українською стороною. Тобто він тоді майже дослівно, вам зараз скажу, він каже, що позиція Будапешта з приводу зближення України з НАТО, в принципі, залишається та сама. Тобто мова йде про критичне ставлення і, ну, мабуть, ще досі блокування зближення. Але це було так доволі м'яко сказано. Вето вони відмінили у всякому разі. Але Петер Сіяров тоді сказав, що під час своєї зустрічі з Майком Помпео там у Вашингтоні, я сказав, що ми не проти, аби Україна була запрошена на саміт Україна-Грузія-НАТО з приводу питань безпеки в Чорноморському басейні, яка відбудеться в Брюсселі. Тобто оце вето знято, так. Але Будапешт сказав, що ці права нацменшин і права угорської громади в Закарпатті з порядку денного не зняті, що це питання подальших перемовин, консультацій і так далі. Давайте послухаємо пряму мову Петера Сіярто з приводу того, як буде розвиватися в подальшому співпраця між Україною та Угорщиною, а також як буде вирішуватися питання національної меншини, зокрема угорців, на Закарпатті. У наступному нашому коментарі прошу.
Уряд Угорщини зацікавлений у добрих стосунках з Україною, але ми зробимо все, щоб угорська нацменшина мала всі права. Ми хочемо, щоб законодавчі акти, прийняті на міжнародному рівні, поважалися. Сподіваємося, парламент України прийме закон про продовження перехідного періоду. Ми хочемо, щоб рекомендації Венеціанської комісії щодо того, що приватні школи не підлягатимуть закону про освіту, будуть виконані. Чи можемо ми говорити про те, що приватні школи можуть стати новим каменем спотикання умовному питанні, адже за висновком Венеційської комісії саме вони не підпадають під мовний закон, відповідно, на який вплив можна на них чинити? І чи не збільшиться їхня кількість у подальшому на Закарпатті? На мою думку, що якраз навпаки, виведення приватних шкіл поза межі дії цього закону, власне, 7 статті, треба розуміти, це не камінь спотикання, а це якраз шанс до порозуміння і так далі. Тому що те, що виведуть приватні школи за межі дії цього закону, не означатиме, що Україна чи Міністерство освіти не матиме вплив на ці школи. Це зовсім цього не означає. Но більше того, Міністерство освіти збереже вплив на ці заклади також. Ось. Інший момент, що не йдеться, звичайно, з'являться приватні школи. Це закономірно. Я думаю, Будапешт придумає під це якусь програму, там, ну не знаю, якось вони його назвуть, там не план Егана, а план якогось там освітянина, ось угорського, і щоб зберегти оцю культуру і так далі, і так далі. Бо це одна з цілей Будапешту взагалі в країнах сусідах створювати замкнуті культурні і освітні цикли від дитячих садочків до вищих навчальних закладів. Ось тому не треба цього боятися. Це, ну, якби це справді той компроміс, який ні на шкоду Україні, ні на шкоду Угорщині. Ось і це тому це і є в рекомендаціях якраз Венеційської комісії, ціль якої знайти цю золоту всередину, де може бути цей компроміс. Ще одним компромісним рішенням є пролонгування якраз дії. Точніше, введення в дію цієї 7 статті. І це також, якби розуміла і от українська сторона, що це треба зробити, і угорська, бо справді нагально це питання підготовки вчителів, їхня кваліфікація, взагалі знайти вчителів. Оце велике питання. Ми говоримо про вчителів там української мови в угорських школах, чи там предметів, щоб вони українською викладали. А насправді є велика проблема вчителів взагалі будь-яких. Вони виїздять за кордон. Коли, там, не знаю, вчитель з фізкультури викладає в сільській школі там і креслення, і так далі, або навпаки, це, на жаль, ну, буденність. Оце проблема. Ну і цей закон, до речі, про освіту може цю проблему вирішити, бо в ньому передбачено, і це відзначала угорська сторона, дуже багато сучасних моментів. Від підвищення заробітних плат до стандартів роботи. Це справді може підвищити, банально скажу, престижність праці вчителя. Давайте з цього приводу подивимося ще коментар Павла Клімкіна. Будь ласка, пряма мова. По-перше, ми маємо допомогти нашій угорській громаді, ми маємо її заохотити, маємо заангажувати до кращого вивчення української, до українознавчих предметів. Це має починатися з дитячого садочка, йти через навчальну школу. Маємо змінити і покращити методику викладання української. Маємо зрозуміти, як це зробити разом з громадою. Друге, маємо запровадити українознавчі предмети, звичайно, в середній школі. Дуже важливо. Також в діалозі з громадою. І от тут є дуже важливий момент, на якому я хочу наголосити. Кожна школа отримує простір для творчості, для зміни шкільної програми. І кожен буде вирішувати, як краще вивчати історію України, географію України, основи держави і права. Ну,
власне, в коментарі було трохи охарактеризовано ті компроміси і поступки, на які пішла Україна, та, зокрема, для створення більш вільного простору в угорських школах, для того, аби кожна школа могла самостійно визначати, як їм вивчати додаткові предмети. Чи можемо ми говорити про якісь конкретні поступки з сторони Угорщини? Так, обидві сторони зробили кроки назустріч, це дуже важливо розуміти. Я би так не казав, що там Україна чимось поступилася Угорщині. Або, знову ж таки, що Угорщина там чимось поступилася. Розумієте, особливість і, на жаль, така несправедливість цієї суперечки між Києвом і Будапештом була в тому, що якщо прибрати було емоції, прибрати політику з самого початку, то предмету суперечки насправді не було. Ось. Але були зайві емоції, було зайве непорозуміння, були зайві ці маніпуляції і так далі, і так далі. Тому ця суперечка тривала так довго. Але вона могла завершитися скоріше, так як це в нас сталося з поляками, які також були там обурені, стурбовані, з румунами так само, і так далі, з греками, з болгарами і так далі. Насправді, що ми маємо зараз, що закон може бути не те, щоб ми його будемо змінювати, там, впролонгувати його дію, чи виводити приватні школи за меж дії цього закону. Закон може бути вдосконалений, в тому числі, на користь України. Ось. І ми будемо чітко рухатися по рекомендаціях Венеційської комісії. Що ми бачимо з угорського боку, бо зараз кажуть там про поступки з українського боку, насправді Будапешт також відмовився від такої безальтернативної вимоги скасувати або повністю змінити 7 статтю закону. Зараз ми цього вже не чуємо, ні від пана Сіярто, який це вимагав. Тобто категоричних заяв вже так, немає. І я вам скажу, що в інтерв'ю з ним, в розмові з ним, я уточнив, чи правильно ми його розуміємо, чи вже нема цієї вимоги. А він каже, як, що закон начебто порушує права закордонних угорців, українських угорців. Але якщо в процесі дебатів, а точніше перемовин з угорською громадою буде доведено або дано гарантії, що ця 7 стаття не буде порушувати, то хай вона і буде така, яка вона є. Тобто зараз ми бачимо оцю таку пом'якшення позиції. Знову ж таки, хотів би відзначити, що Будапешт навряд чи розцінює це як поступку свого боку. Вони просто ставили максимально високу планку в переговорах, аби досягти мінімуму або середнього показника. Тобто це така геополітична гра, і це нормально. Україні треба до цього звикати. Я нагадаю нашим глядачам, працюємо у прямому ефірі, говоримо про українсько-угорські відносини. Якщо у вас є якісь запитання, адресуйте їх нашому гостю студії Дмитру Тужанському, експерту з українсько-угорських відносин. Телефонуйте за номерами, що бачите на своїх екранах, або ж пишіть на нашу офіційну сторінку у Фейсбуці. В інтерв'ю, яке ви провели після цієї зустрічі із Петером Сіярто, ви зазначили, що він не до кінця був відвертий у розмові. Зокрема, це стало очевидним після того, як були вимкнені диктофони. Що він такого сказав, що залишилося поза записом? Скажімо так, політик, а Петер Сіярто – це в першу чергу політик, а не дипломат. Він цього не приховує, і це видно з його стилю, і хтось цим стилем обурюється, хтось захоплюється. Ось, тобто політик не може бути щирий до кінця. Але нічого такого він не сказав екстраординарного насправді. Але деякі речі, деякі, точніше, відповіді на деякі запитання можна було читати по міміці більше, ніж по його словам. Тобто зрозуміло, що політик і дипломат такого рівня навряд чи відійде десь від офіційної позиції Будапешта. Але мушу такі компліменти сказати на адресу Сіярто, що це дуже такий сильний політик. І я вам скажу, що українська дипломатія, я думаю, повинна взяти максимум користі з цієї суперечки. Бо це дуже хороший досвід, як
в процесі дебатів, в процесі геополітичної гри, спілкування з партнерами, з союзниками, з опонентами, будувати свою стратегію, тактику і досягати результату. Бо Україна також досягла хороших результатів в кінці цієї суперечки. Тобто це такий своєрідний урок. Чи можна урок було... для всіх. Ось, але для України це не стільки урок. Це урок також, але й досвід. Бо ми звикли чекати якихось там випадів на міжнародній арені від переважно із Сходу. І зараз ми маємо звідти війну. Тобто скільки в нас було газових конфліктів з Росією і так далі, з островом Тузла і так далі. Зараз ми маємо війну. І в нас є цей комплекс, насправді, оцю східних атак. Але ця суперечка з Будапештом показує нам, що з Заходу також можуть бути, скажімо так, такі непорозуміння, але це зовсім інша реальність. Це, умовно кажучи, чесна гра в межах міжнародних правил, в межах правил геополітики, де треба будувати стратегію, де підлості в рази менше, ніж зі Сходу йде, де мілітарний ця складова вона відсутня, бо ми говоримо про НАТО, про ЄС, куди ми інтегруємося. Тобто це інша така реальність вже більше конкуренції, коли треба також відстоювати свою позицію. Тобто проводити паралелі між ситуацією на сході України і думками про те, що це намагання дестабілізувати Західну Україну, можемо якось говорити, що це дійсно паралельні ситуації, чи все-таки це різні? Ні, абсолютно різні ситуації. Я вам скажу більше того, що це шкідливі думки, вони затьмарюють. Тобто це нісенітниці про те, що Угорщина там анексує Закарпаття чи введе сюди війська. Тобто це, навіть якщо це хтось там десь придумає або складе якийсь цей план, він нереальний абсолютно в сьогоднішній ситуації. Чи можемо ми говорити про те, що цей конфлікт можна було передбачити? Звичайно, зараз можна казати, що можна було передбачити, треба було передбачувати. І дійсно, мені здається, Києву, українській дипломатії і українським урядовцям треба йти до цього, щоб це подібні суперечки передбачувати. Який вас стало взагалі, я так розумію, несподіванкою реакція Угорщини, так? Абсолютно, абсолютно. І, як на мене, дуже велика кількість людей з українського боку, які впливали на ухвалення рішень, до кінця не розуміли, чому Угорщина так діє, що вона насправді хоче. І звідси з'явилася ця теза про руку Кремля і так далі, і так далі. Ось. Але я вам скажу так, що ми з 2014 року, 2014 року, після Євромайдану, ми фактично перезасновуємо свою країну. Ось. І це життя починається знову. Тому це нормально. Я вам скажу, що от така суперечка, як була з Будапештом, це дуже корисна суперечка. Це так само, як і з референдумом в Нідерландах, коли вирішувалась доля ось угоди про асоціацію. Здавалося, що це повний провал там і фіаско, а насправді Україна провела потужну дипломатичну роботу, політичну роботу. І зараз у нас на тлі цього навіть економічні відносини з Нідерландами покращилися в рази. Тому я очікую, що після цих 9 місяців, умовно кажучи, з застою і суперечки у відносинах з Угорщиною, зараз дуже гарний час, щоб ці відносини не просто там нормалізувати, а стабілізувати, а навпаки їх наростити. І якраз в питанні економіки, туризму, інфраструктури, супер шанс. Ми сподіваємося, що наші політики зроблять висновки з цієї ситуації і дійсно відносини будуть відновлюватися. Але от перші кроки, що повинна Україна робити далі? Більше діалогу на різних рівнях, тобто і не тільки політичного діалогу. Повинна працювати культурна дипломатія, медіа. Потрібно знати, чим насправді... Чому так сталося, що ми так посварилися з угорцями? Бо будь-які відносини між країнами повинні мати свою інфраструктуру. Тобто політики політиками,
Ось це один із пластів лише цих відносин. В Україні є гарні через Закарпаття, до речі, побутові відносини от з угорцями. Коли там це спільні шлюби, українсько-угорські друзі і так далі, і так далі. Ось і дуже важливо між цим політичним слоєм і побутовим рівнем наростити якраз економічний, культурний, соціальний, от щоб ці відносини, там експертний рівень. От я пам'ятаю, коли тільки ці суперечки почалися, знайти експерта з угорських відносин, ну, доволі складно. І, причому як в Україні, так і в Угорщині. В Угорщині по Україні. Ніколи з цим не стикалися? Так, так, ну це неприродньо. Тобто повинні бути от аналітичні центри, ну, культурні товариства, фестивалі. Якщо ми називаємо дні добросусідства, які в нас є, це те, що нам досить, ну це далеко не так. Тому що є форуми, питання, особливо, що стосується сільського господарства, там інфраструктури, туризму. Це має, і це якраз має бути в Закарпатті, бо Закарпаття має стати тим місцем якраз у цього економічного, культурного діалогу на високому рівні. Тобто не тільки на побутовому, коли, знову ж таки, кажу, що ми за 2 години, ну, зараз трошки довше, бо кордон, але їдемо в гості на вечерю до друзів. Це круто, але треба це, ну, так би мовити, вконцептуалізувати, в щось більш стійке. Ну, от чи можемо ми взагалі говорити, от і відносини, і друзі, і ми їдемо в Угорщину, Угорщина приїжджає до нас, але є проблеми подвійного громадянства, паспортів і так далі. Чи можемо ми говорити, що цей компроміс, так, який досягнуто наразі між Україною і Угорщиною, передбачає щось значно ширше, зокрема, от і подвійне громадянство, представництво Угорщини на Закарпатті і так далі? Подвійне громадянство, мовні права. Там питання якоїсь автономізації для угорців – це дуже чутливі для України питання. І це питання пов'язані з нацбезпекою. І якраз, я думаю, за підсумками цієї суперечки з Києвом, Будапешт це також зрозумів, що для України це не легке питання, це не ось так, не одне рішення політичне. Ось. І впевнений, що Будапешт не зніме ці питання з порядку денного. Він далі їх буде ставити відкрито, як він це робив до цього. Але він буде тепер от усвідомлювати, що Україні не так легко піти на компроміси чи на якісь порозуміння в цих питаннях. Тобто стратегія шантажу і так далі не піде. Ну вона може бути, але знову ж таки Будапешт також побачив, що Київ не такий вже поступливий. Чи Київ не такий вже там заляканий, щоб він там злякався в Будапешта чи якогось блокування в НАТО. Так, це також для нас важливе питання. Але що важливо в цьому контексті, в якому ви питаєте, що всі ці питання, які ви поставили, там подвійне громадянство і так далі, на жаль, це для української сторони, на жаль, це питання, які на порядок денний поставив Будапешт. Україні дуже важливо сформувати свій порядок денний, свої питання у двосторонніх відносинах. Що нам, умовно кажучи, треба від Угорщини? Що ми хочемо від неї? Що ми можемо отримати? Це, знову ж таки, не просто на словах там, чи просто в політичній заяві, що будьте нашим лобістом там, в НАТО чи в ЄС, а давайте в конкретно план спільних дій. Ну, а якось може в цьому випадку, якщо Україна буде відстоювати свої інтереси, Угорщина може нагадати про те, що вони і голосували за Україна ЄС, так, за асоціацію, так. Вони лікували наших атовців, їхніх дітей так. Оздоровлювали і так далі. Вона може їм Україні нагадати про всю цю допомогу і якби просити йти тепер на зустріч. Так, але в нас також є аргументи. Найбільше електроенергії за минулий рік Угорщина от імпортувала в країну якраз з України за дуже вигідним контрактом. Солодощі українські там також дуже гарно йдуть і так далі. Питання цих дозволів на перетин з вантажиками і так далі. Кругляк, ліс, вугілля так само. Тобто в Україні насправді також є не просто чим торгувати, а чим показувати свій інтерес. Те саме з продукцією, те саме питання заходу угорського бізнесу в Україні. І Візеєр за останні 2 роки, ви дивіться, скільки побудував баз і скільки відкрив рейсів. Це угорський бізнес. От банк OTP –
угорський бізнес, знову ж таки, одна з найбільших мереж. Тобто тут не можна казати, це ми так просто для нас медійно чути, що там і Угорщина, і лікує наших військових, ми за це вдячні, і так далі, і так далі. Але це не ставить Україну в позицію якогось боржника. Бо ми, ну, це нормальні відносини між країнами. І я ж кажу ще раз таки, не треба це все спрощувати до рівня, ну, ми вам це, а ви нам це. Ось так має бути цей прагматизм. Real politics, так кажуть зараз, що дуже важливо, щоб не просто це все було на словах. От, а що цікаво, але в Україні також є чим зацікавити ось Угорщину. Ми великий ринок збуту, ми про це забуваємо, для, в тому числі, от угорських товарів. Підсумовуючи нашу програму, то в Україні діє ще зараз адмінреформа, так, реформа децентралізації і утворення ОТГ у Виноградівському та Бергівському районах, якби ці розмови є не безпідставними, чи можемо ми говорити про те, що вплив Угорщини в цих районах також може зрости? Без сумніву, він не тільки може зрости, він зростає. І через об'єднану громаду Бергівського, одна з зараз найбільш таких, як от утворених, там, здається, 21 село має от об'єднатися. От це, і Угорщина цього не приховує. Є такий прототип створення так званих там угорських там автономій. Ось це тема ще з 90-х років, і вимоги ці ставилися. Потім була от ідея з виборчим округом в Притисянськім. Ось, і це ідея взагалі от урядової політики ось Угорщини щодо закордонних угорців. Що Україна повинна робити в цій ситуації? Чітко ставити свої вимоги? Це має бути предмет дуже серйозних перемовин, а також це має бути предмет дуже серйозних, ну, скажімо так, політичних рішень в нашому уряді українському. Тобто ми, там, Міністерство регіонального розвитку має чітко представити або обговорити з нацменшинами план утворення цих об'єднаних територіальних громад у місцях компактного проживання нацменшин. Тобто, чіткі межі впливу України та Угорщини? Ну, дивіться, тут, скажімо так, взагалі я би казав, що говорити про там якийсь вплив Угорщини на утворення там ось ОТГ, ми взагалі не маємо. Це суверенна територія України. І ми максимум повинні враховувати інтереси громади. Ось Угорщина, звичайно, буде пробувати впливати і так далі. Це нормально. Але Україна повинна чітко висловити свою позицію. Моя думка, взагалі, я би не заводив це питання офіційно в міждержавні відносини. Це має бути діалог уряду з громадою. Ось, бо в нас не тільки з угорцями це питання, в нас питання з румунами так само. Тобто, в першу чергу треба розмовляти з громадою, а далі вже робити рішення. І так, на цьому ми завершуємо. Програма наша теж добігла до кінця. Я нагадаю нашим глядачам, зустріч, яка відбулася у Нижньому Солотвині, це лише перший етап перемовин між Україною та Угорщиною. Наступний запланований на початок липня. Нині у мене все. До гарного вам вечора і до зустрічі. До побачення.